Франківська громада зекономила 115 тисяч гривень за півроку завдяки сонячним панелям, які встановили на стоматологічній поліклініці. Боєць з позивним Red Bull залишив роботу будівельника, щоб долучитися до лав Азову. Тернополянка запустила в соцмережах соціальний проєкт, який допомагає вивчити англійську. Чортківська громада зекономила 115 тисяч гривень завдяки сонячним панелям, які встановили на стоматологічній поліклініці. Панелі використовують вже 7 місяців. Вони забезпечують медзаклад електроенергію, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради Олександр Карпенко. Це 56 панелей потужністю по 330-380 кВт, загальна потужність 21,6 кВт. Для цієї станції цього обсягу потужності вистачає, розташовано на даху місцевої стоматології, але зажилено в загальну мережу лікарні. Я підрахував, це приблизно 1 мільйон гривень, якщо по ринкових цінах, але сюди пішло тільки 2 інвертори з 5, тобто у нас є 3 інвертори в запасі на майбутню сонячну станцію. Відповідно, 1 мільйон гривень плюс, якщо рахувати додаткове дрібне обладнання, яке ми докуповували, плюс монтаж, це 130 тисяч. Олександр Карпенко каже, сонячні панелі для медзакладу передали швейцарські донори. За його словами, домовилися з ними ще про 700 сонячних панелей. Кандидат технічних наук Вадим Коль про їх ефективність каже. Виробники дають гарантії на ефективність до 80% генерації на 20-25 років. Тобто вони поставили і 20 років маєте спокій, відповідно не переживаєте, маєте дешеву генеровану енергію. Ефективність їх зараз доволі така висока порівняно з минулими там роками, це порядка від 17,5 до 21% коефіцієнт корисної дії. Тобто сонячне проміння на спади і 20% в середньому вони не переробляють на електричну енергію. От ми зараз використовуємо більш це викопне паливо для того, щоб генерувати електричну енергію. От нас переважають теплоелектростанції, переважають і атомні часткові гідроелектростанції. Тобто це є не прив'язані до джерел енергії. Тобто нам треба вугілля для того, щоб теплоелектростанція працювала, нам треба атомне паливо для того, щоб атом працювали. Сонце є всюди. Ми в будь-якому місці можемо генерувати свою власну електроенергію. Тетяна Панченко, Ірина Мургун, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Семикласники 10-ї школи долучаються до благодійної акції «Миколай крокує від Тернополя до Харкова». Про збір канцелярії, солодощів та іграшок в навчальному закладі оголосили сьогодні. Діти в Харкові вони також хочуть святкувати Миколая, і не всіх є можливість, щоб були подарунки. Тому ми вирішили, що потрібно долучитися до такої акції, і всі приносимо все. Ну, якщо не жалко, то й приносимо, щоб передати на Харків дітям. Настільну гру та солодощі приніс семикласник Тимофій Григораш. Діти з Харкова теж хочуть відчути дитинство, подарунки, радість від получення подарунків. Мішок з іграшками принесли учні 5-го класу. Які речі необхідно харківським школярам, дізнавалися у тамтешніх благодійників, розповів директор Тернопільської школи номер 10 Андрій Газелишин. За його словами, про збір оголосили в соцмережах. Включаються всі, і батьки, і учні, і вчителі, і люди, які живуть на мікрорайоні Східний, і не тільки. Ми хочемо, щоб про це знали багато. Ми хочемо зібрати канцтовари, ми хочемо зібрати солодощі, ми хочемо зібрати іграшки, які передамо у фонд громади міста Харкова «Толока», які є нашими партнерами, і вони роздадуть тим діткам, які мають велику необхідність. Тому що, я кажу так, добра багато не буває. Ми повинні допомогти тим, хто зараз цього потребує. Виконавча директорка фонду громади Харкова «Толока» Марія Горбунос розповіла, зібрані речі передадуть дітям родин переселенців. Сьогодні у Харкові зареєстровано майже 200 тисяч переселенців і їхня кількість продовжує зростати. Фонд громади Харкова «Толока» опікується родинами ВПО, надаючи їм гуманітарну допомогу та психологічну підтримку. В рамках акції буде проведено арт-терапевтичні заходи, буде організовано свято з подарунками. За словами Андрія Газелишина, збиратимуть необхідні речі до 24 листопада. Потім формуватимуть подарункові набори. Минулого року таку акцію організовували для дітей Херсонщини. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Ранок починається не з кави. До війни я працював руками, займався в будівництві, будівельником був, звичайно. Потім почалася повномасштабка і також залишив роботу і пішов на фронт. Це обов'язок кожного чоловіка, кожного хлопця – захистити свою батьківщину. Боєць з позивним Red Bull воює майже 2 роки. Спочатку захищав Україну в лавах ЗСУ. Згодом разом з товаришем вирішили перевестися до Азову. Red Bull каже, опанувати військову справу було неважко, оскільки раніше проходив строкову службу в армії. Служба в армії допомогла тим попередньо, що вже знав, що таке зброя, як до неї підійти і як нею користуватися. Плюс в армії, як би не круте, все одно отримав якусь мінімальну підготовку і знання. За час повномасштабного вторгнення Red Bull воював на різних напрямках. Коли є можливість, боєць знімає відео. Каже, колись ці кадри увійдуть в історію. Коли виходиш на позицію, відчуваєш адреналін, захоплення боєм, емоції через верх просто йдуть. Страх. Страх він завжди є. Хто не боїться, той довго не живе. Бояться всі і бояться це нормально. Додому боєць приїхав лише на декілька днів, а сьогодні знову вирушає на фронт. Каже, побачивши цивільне життя, відчув, що суспільство все менше зацікавлене допомогою військовим. Більшість людей, яких я знаю, вони кажуть, що це ми втомилися від війни, чують вплоть до того, що це не наша війна. Ми також втомлені. Ми всі будемо втомлені до того моменту, доки ми всі разом не зберемося і не почнемо робити одну справу. Тому що ми не можемо робити одне, а інші люди будуть собі займатися вдома своїми справами. У нас є одна проблема, нам її потрібно разом вирішити. Red Bull каже, підтримує людей, які виходять на акції з вимогою виділяти з бюджетів більше грошей на забезпечення армії. Наш ворог, в них оці самі дрони закупляються на державному рівні. В нас в країні дрони в основному закупляють волонтерським коштом. От за ті гроші, які ставляться бруківки по містах, краще замовити екіпіровку або ті ж самі дрони, ті ж самі мавіки або FPV-дрони, які зараз роблять основну роботу на фронті. Негативно ставлюсь до того, до цих доріг, до цих бруківок, тому що в багатьох місцях просто це відмивають гроші. Просто ставлять, знімають і так по кругу. Більшість побратимів, товаришів скажуть, що саме важче це втрачати знайомих. Знайомих, друзів, з якими познайомилися, вже побраталися під час цієї війни. Просто накопичується злость, ненависть до ворогів і просто хочеться вдвойні відмстити їм. Боєць звертається до тих, хто ще не став на захист батьківщини. Тим, хто не долучився, я б сказав зібрати своє нічого, скласти сумку і їхати до нас. Воно все рівно, рано чи пізно чекає всіх. Чим швидше ми зберемося, тим швидше ми закінчимо це все. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Сьогоднішня тема – renting a flat – оренда житла. Вікторія Прокопченко – засновниця школи англійської мови. У соцмережах жінка запустила соціальний проєкт під назвою «Хвилинка англійської». Його мета, каже Вікторія, допомогти українцям, які перебувають у різних куточках світу, спілкуватися англійською. Це наш соціальний проект, в який ми щиро віримо і ми ним щиро пишаємося. Що це таке? Це є 10 тем, всього 20 занять, і які були так методично пропрацьовані ідеально і стиснуті в одну хвилинку для того, щоб це була така, знаєте, як от робиш сік, і оця така найсмачніша, найсуковитіша витяжка. Вікторія розповідає, одне відео – це одна тема, наприклад, знайомство, похід до кафе чи до лікаря. Каже, ці теми стають особливо актуальні, коли людина потрапляє за кордон. Подається навчальна лексика і, відповідно, зразу, як це речення буде виглядати в житті. І наступне відео – це закріплення. Це вже буде така невеличка гра, в якій можна буде пропрактикувати одразу ж на 2 рівні. На рівень А2 і на рівень Б1. Так, відкладаємо чай, каву або чай, поки вона стигне. Прослухали раз, послухали другий, послухали третій. За словами Вікторії Прокопченко, хвилинку англійської дивляться підписники, які живуть не лише в Україні, але й за кордоном. Ми дуже хочемо, щоб вони проявляли себе в світі через мову. Наприклад, ми ж всі амбасадори України, коли ми за кордоном, або коли ми хочемо знайти роботу, або ми коли спілкуємося з іноземцями. Вікторія каже, проєкт розрахований на різних глядачів – від дітей до людей пенсійного віку. Спочатку його публікує в TikTok, де відео збирають від 3 до 4 тисяч переглядів.
Пізніше уроки з'являються в Інстаграм та Ютуб. Валерія Благуляк розповідає, володіє мовою на рівні B2. Хвилинку англійської, каже, переглядає в Інстаграм. Для узагальнення деяких тем, тобто якщо я просто йду, чи я сижу в громадському транспорті, і я можу прогортати цю хвилинку англійською, це дуже добре повторення, і це дуже корисно для довгострокової пам'яті. І, можливо, комусь тяжко опанувати англійську з самого початку. Навіть ті самі базові фрази «at the cafe» людина може собі та навіть виписати на листочку, або переглянути хвилинку відео перед тим, як зайти в кафе, і вона вже буде знати, як замовити щось, як подякувати і так далі. Вікторія Прокопченко каже, намагається донести людям, що вивчити англійську під силу кожному. Що це насправді дуже класний мотиватор, що мову можна вчити в будь-якому віці. Взагалі немає значення, всі обмежені тільки в нашій голові. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Іванна Тарас – вчителька з Баразького ліцею номер 2 імені Івана Франка. Також вона є керівницею секції журналістики з Баразької філії Тернопільського відділення Малої академії наук України. У неї в руках буклет із завданнями квесту «Збараж на перехресті трьох культур», який розробила разом з учнями та вчителями. Квест – це пошукова гра, розповідає Іванна Тарас. Жінка каже, перед його створенням пройшла триденне навчання у Сокалі на Львівщині. Пропозиція надійшла від Тернопільського обласного відділення МАН України. Вона мене надзвичайно зацікавила, тому що мені, як педагогу-організатору, цікаво було написати квест, який би мали проходити не лише діти, учні мої, а й дорослі. Ліцеїстка Христина Бас, каже, теж долучалася до створення квесту. Створюючи цей квест, ти теж дізналася дуже багато про наше місто, дуже багато деталей. Навіть коли ти гуляєш, ти стільки не помічаєш про місто, і таких деталей, дрібничок. Квест історичними місцями та пам'ятками з баража триває 1,5 години. Для того, щоб його пройти, екскурсовод не потрібен. Чому квест називається «Збараж на перехресті трьох культур»? Оскільки, власне, у трошки давніші часи в збаражі, так як ми кажемо, вживалися три культури – польська, єврейська та українська. Учасники мандрують туристичними локаціями міста та перевіряють себе на знання історії. Тест квесту написаний у віршованій формі від імені будівничого замку Юрія Збараського. Красуються в саду при замковій алеї, дерев прадавніх рідкісних розкидані Помпеї. Тут до горіха чорного праворуч ти прямуй, історії прадавньої могутній плин відчуй. Ліцеїстка Олександра Світлична розповідає, теж долучилася до створення квесту. Каже, проходила його разом з друзями. Одна з головних локацій, розповідає, Збараський замок. Збараський замок можна вважати такою туристичною, популярною візитівкою нашого міста. Тобто, як тільки сюди приїжджають туристи чи мої друзі, наприклад, з інших міст, завжди можна порадити завітати саме сюди в першу чергу. Ілюстрацію для квесту створила Оксана Павлова робота. Вона працює у ліцеї асистенткою вчителя. Каже, це її перший такий досвід. Найбільш важче створювалася мапа, сама мапа міста, тому що потрібно було зобразити малесенькі будівлі, правильно їх розмістити, підписати вулиці, щоб людям було легко проходити цей квест. Якщо правильно скласти гасло квесту, можна дістатися до скарбу. Це початка родинного гербу князів Збараських, захована в одній з історичних будівель Збаража. Вважають, що скарб потрібно забрати з собою. Насправді це не потрібно забирати з собою. Ми вмакаємо нашу печатку в чорнило. Для зручності я її закрию, нашу скриню. І, власне, на наше поле ми ставимо відтиск печатки. І ви маєте вже свідоцтво, що ви пройшли успішно наш квест. Квест уже встигли випробувати жителі громади та туристи, які приїжджають у місто, каже директорка ліцею Марія Багрій. Я надзвичайно тішуся, що проект дуже сильно зайшов в нашу громаду. І він настільки потужно збудив пласт саме культурознавства, саме краєзнавства, що дуже багато навіть наших гостей з радістю долучаються. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.